Після тривалої перерви відбулося засідання профільної депутатської комісії з питань земельних відносин та містобудування. На розгляд виносили 48 проєктів рішень. Першим розглянули питання про розміщення смілянським підприємцям тимчасових споруд. Єдиний, який займається виробництвом молочної продукції, і пропонує розміщення по місту Сміли, ну, скажімо так, своїх фірмових там, чи брендових тимчасових споруд. Значить, в даному випадку просимо місце розміщення по вулиці Рєпіна, це вже ближче туди до вулиці Павлова, між 9-поверховим житловим будинком, по суті, останнім, і гаражами, гаражі там напроти. Члени комісії одноголосно відправили це питання на доопрацювання, адже ні сам підприємець не з'явився для пояснень необхідності такої споруди. Та й з мешканцями прилеглих територій твердять, потрібно поспілкуватися, чи вони не проти. З приводу питання щодо затвердження детального плану території на бульварі графа Бобринського між будівлями номер 91 по вулиці Соборній та номер 2 по бульвару Бобринському з розміщенням будівлі торгівельного закладу з громадським туалетом на першому поверсі. Розмова була непростою. Прийшов і представник, що планує забудовувати цю територію, і керівник будинку побуту, до якого вона буде приблоковуватись. Я ще раз хочу наголосити, як громадянин, як керівник підприємства, від імені колектива, від імені підприємства, я ще раз наголошую, колектив проти. Ви порушуєте наші права, тому що блокування будівлі двохетажної, яка має специфічну конструкцію, де вікна з усіх сторін, треба буде закрити два етажа з боку, перекрити всю рекламу бізнесу на двох поверхах і закрити… Це як в музикальній школі, це так? Ні, і закрити пожежний вихід. І закрити наші мережі. Є єдиний законний шлях. Да? От я по ньому йду з 16-го року, моя позиція не помінялась. Єдине, 16-го року от, рішення в мене є, я заплатив гроші за детальний план погоджень, кучу там зібраної і так далі. В тому числі пожежників, організація там виїздів, заїздів і все інше. Це нормальний законний шлях. Так? Детальний план в законі прописано, міська рада дала рішення в 16-му році, якийсь термін, повинен бути затверджений детальний план. Вже 20-й рік він не затверджений, безпідставно, я вважаю. У кожного своя позиція і вагомі аргументи, та члени комісії розгляд цього питання теж перенесли, рекомендувавши обом сторонам спочатку знайти порозуміння. Такою роботою депутатів був незадоволений секретар ради. Твердить, вони мають упереджену позицію. Та голова комісії Анатолій Стригун заперечив такі звинувачення. Боїмся в очі сказати, що це депутат Лихалай, який з від фракції Черкащани, що голови комісії пан Стригун. Так, пан Стригун? Так. Та давайте до всіх будемо одинаково відноситися. Є права на них? Будь ласка. Але бувають якісь питання виходять одним словом. Вони заплатили кошти, але ви такий же бізнесмен, такий же підприємець, як і вони. Давайте до всіх підприємців однаково це питання не раз виходить на сесії, воно не голосується. Просто. Ну, ваше право винести, і все. А там дівати хай решать. Час я пропоную, що коли спірне це питання, то есть, хай вони сядуть, домовляться, я їх на кінець пособрав кучу і одну вони, ви повинні согласитися за законодавство діють правильних в рамках. Це питання є, голова комісії. Є претензії. Я, наприклад, як? Вони зараз поб'ються між собою. Що це мене будуть битися? Я нормально розумію. Віктор Антонович, ви привикли одноосібно комусь сідав погоджувати, а я за те, щоб обох разом одноосібно. Ви нам заважаєте. Та ви незаконно ведете комісію. Чому ви за одне питання не голосуєте? Ви домовляєте за домовленості. Або рекомендуєте. Юрій Іванович, ви були... Що це за комісія, скажіть? Незважаючи на певну напругу у залі засідань, комісія все ж продовжила свою роботу. Розгляд ще декількох питань перенесли на наступну комісію для доопрацювання. З інших питань порядку денного засідання депутати рекомендували міській раді розглянути проєкти рішень та прийняти відповідні рішення вже на сесії.